Привіт, друзі! З вами Шурік. Починається мій ранок з виконання контракту на збір пшениці. Ось це 68 поле, доволі немаленьке, якщо рахувати замірками польських мап. Так, а тільки поки що не зрозуміло, куди мені припаркувати свого дирчика. Вибачайте, якщо голос трішки поганий. Записую відео в той час, коли хворію. Тож дуже не зважайте на це уваги. Так, на годиннику 7 ранку. І повторюся ще раз, знайшлося для мене завдання зібрати пшеницю на полі. За цей контракт мені платять 25 тисяч злотих. Контракт цікавий і хотілося б його виконати на відмінно, щоб господар був задоволений. Тому беру свого комбайна і швидесенько відправляюся на поле. Так, мій врожай соняху ще не готовий. Та вже час підходить до цього. Тому що на календарі серпень місяць. А збір врожаю починається на початку жовтня. Там, можливо, бачили, як я займався оранкою свого поля. І не відразу зрозумів, чому воно не перевертає землю. А потім передивився, а там солому після пшениці. Я не зразу помітив, не відразу. Так, ну це поле доволі немаленьке. Можливо, в далекому майбутньому придбаю його собі. Так, ну а поки я розгортаю комбайна для роботи, ви, друзі, не забувайте натискати вподобайки, підписуватися на канал і залишати цікаві коментарі. Так. Розгорнув. Увімкнув. І їдемо працювати. Соломка тут нам без різниці, потрібна, не потрібна. Можна її не розсипати. Можна не збирати. Взагалі, не хвилює, як то кажуть. Розповідайте в коментарях, як ваші справи. Тому що давненько ми з вами не спілкувалися. Що у мене тут новенького? Та нічого такого і немає на фермі. Тільки то, що трішечки купив корівок. Це ви могли бачити в минулому відео. Докупив, тепер нас 30. Сіна вистачає. Травички вистачає. От тільки що немає, так це суміші для корму. Ну нічого, то буде в далекому, а можливо і не в далекому, коли я отримую багато грошей та придбаю міксера для цієї суміші, от тоді будуть у мене корівки шикувати. А зараз просто виконую контракт і насолоджуюся місцевими мальовничими краями. Пройшло майже 3 години. І контракт виконано. Потрібно тільки розвантажити решту та відвести на зерновий млин. Добре, що возити далеко не потрібно було. Тут ось за полем, поруч. Це поруч.
Зараз доїжджаю, збираю залишки свої. Я пропускав. Потрібно все забрати, нічого не лишити. У господаря і так багато чого є. А мені потрібно розвиватися. В причепі зараз вже 5200 літрів пшениці є. Ну і ще майже 1000 буде в бункері. Розвантажуємо. Все, 5863. Комбайн поки що, я гадаю, вимкну. А оце зерничко потрібно відвести. Довелося трішечки, друзі, досипати своєї пшениці. Тому що я сплутав пункти розвантаження і трішечки продав. Трішечки продав контрактної пшенички. Не зовсім гарно вийшло. Та в мене були запаси невеликі. Тому я вирішив так зробити. Звичайно, щоб ви цього не бачили. Не хотілося б такі косяки показувати. Хоча різне буває. Та поле мені сподобалося. Працювати на ньому дуже гарно. Зручне воно, знаєте. Перемкнув розвантаження на задню дверку, на задні двері, на задній борт. Так, ну і контракт виконано, ще продав на 21 тисячу плюсом. Це круто. І зараз забираю 25650. Ітого у мене 180 тисяч на рахунку є. А їхав я, мав 103, якщо я не помиляюся. Чудовий контракт, друзі, чудовий. Звичайно, трішечки своєї пшенички досипав, та нічого страшного. Відправляюся додому. Потрібно трішечки попоратися біля корівок. Сінця їм закинути. Соломка ніби є, дивився. Та й напевне надалі буду шукати цікавий контракт. За хороші кошти, звичайно ж. А тут дивіться, бур'яни. І не пропонують мені роботу. Щоб оприскати гербіцидом якимось. Та прибрати цього бур'яна. Не пропонують. Ось ці поля чудові. Я би їх всі купив собі. З'єднав, було б одне величезне. Та чомусь. Чомусь мені не хочеться поки що витрачати на це кошти. У мене заплановано ось. Зібрати соняшник. І з'єднати все. Так, тут трішечки, можливо, бардак, як то кажуть, можливо, і ні. Так, причепа почистити після продуктивної праці. Я гадаю, праця була продуктивна. Трактирця теж трішечки, тому що
Він теж працював. Так, чудово. Тепер паркуємо. Дивіться, в мене там соломи дуже багато. Горівкам вистачить, можна, знаєте, ще купувати і купувати. Гарно так усе тут. Ну що ж, друзі, дякую за увагу вам. Якщо сподобалося це відео, натискайте вподобайку. Можливо, воно було коротеньке. Вибачайте. Поки що стан не дуже добре. Точніше, самопочуття не дуже хороше для довгих відео. А я побіг за комбайном. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!